24 жовтня в ліцеї 23 кадетський корпус імені Володимира Великого відбулась екологічна толока «З вірою у мирне майбутнє». Наш освітній заклад приєднався до всесвітньої екологічної акції «Садимо планету» «Plant the Planet» завдяки міжнародній компанії «Medtronic Україна», світовому лідеру у галузі медичних технологій та послуг. Перед початком акції представники батьківської громади ліцею здійснили невеличку екскурсію під керівництвом директора ліцею пані Наталії Головіхіної. Захід відкрився урочистим шикуванням з виносом прапору ліцею та виконанням державного гімну України. Ліцею стартує екологічне свято «З вірою у мирне майбутнє» акція «Садимо планету».
Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися з вами, щоб зробити маленький, але значущий крок до відновлення нашої природи. Так, в умовах війни, коли наша країна переживає важкі випробування, ми можемо проявити свою любов до природи і зробити свій внесок у відновлення довкілля. Коли ми садимо дерево, ми не лише висаджуємо рослину, а й закладаємо майбутнє, кажуть мудрі. Сьогодні ми висадимо дерева та кущі на території нашого ліцею, станемо учасниками екологічної акції «Садимо планету» «Plant the Planet». Завдяки міжнародній компанії Medtronic, світовому лідеру у галузі медичних технологій та послуг, нова ціль її екологічної ініціативи – висадити 12 тисяч дерев до травня 2025 року. Ми мали чудову можливість трошки ознайомитися з вашим навчальним закладом, з вашим корпусом. Я хочу сказати, що ми вражені тим духом, який ми почули і відчули. Ми неймовірно вражені і розчулені, що окрім високого рівня навчання, який є в цьому закладі, ви маєте можливість, бажання і доєднуєтеся, і маєте регулярні, я би навіть сказала, традиційні свята, і ви кожної весни, і кожної осені садите дерева. Для нас сьогодні неймовірна честь долучитися до вашого свята, розділити з вами радість, долучитися своєю енергією, відчути вашу енергію. Наша компанія, вона займається виробами медичного призначення, і це відновлює життя і здоров'я людей. Ви – нація, молода нація, поросль, яка буде відновлювати і вже відновлює нашу державу, ви – наше майбутнє. Тому ми хотіли би разом також посадити сьогодні молоді дерева, які надалі будуть надавати кисень, радувати нас. І це свідчить, що Україна вічна. Я намалюю на папері щасливу дитину. Директор ліцею пані Наталія Головіхіна вручила почесні грамоти керівнику компанії «Medtronic Україна» пані Олені Гонтаренко та представнику батьківської громади ліцею пану Андрію Кухарцю, завдяки яким, власне, і відбулося це свято любові до рідної природи, поваги до екології та дбайливого ставлення до нашої тендітної планети. Сьогодні ви зробили величезну справу в вихованні нашого підростаючого покоління, вихованні наших сімейств. Це ті зернятка, ті рослини, які ми разом з вами плекаємо, і бажаємо їм щасливого майбутнього. Ваші руки, ваші побажання, ваші серця, ваші справи сьогодні зробили величезну шляхетну дію в нашому вихованні. Ви долучилися до нас. Дякуємо вам. І прийміть від нас грамоту. Висловлюємо подяку представнику батьківської спільноти ліцею Кухарцеві Андрію Вікторовичу за допомогу в організації «Озеленення ліцею» та активну громадську позицію. Від всього батьківської громади, від педагогічного колективу, від усіх наших ліцеїстів, вихованців, від вашого сина, який стоїть тут, ми теж вам кажемо величезне спасибі. Найсвятіше – це батьківська турбота. Приємно, що ви долучилися, пам'ятаєте про нас, і робите все для того, щоб нас було краще, приємніше, і щоб діти наші були щасливі. Все стоїть. Дякуємо величезне. Спасибі. Садіть дерева. Адже це найкраще, що ми можемо зробити для нашої планети. Краса природи – це одне з джерел, що живить доброту, сердечність і любов, стверджував український педагог Василь Сухомлинський. Саме ці традиції ми успадкували від наших предків. Адже українці – це нація землеробів, яку пов'язують сакральні вузи з рідною природою. У цей погожий осінній день ми встигли плідно попрацювати, насолодитися дружнім спілкуванням, зробити багато корисного та навіть почастуватися смаколиками з чаєм і кавою. Дякуємо усій батьківській громаді – мамам, татам, дідусям та бабусям, що приєдналися до нас.
педагогічний колектив ліцею, учні і батьки. Ми усі – єдина велика родина. Ліцею 23, кадетський корпус імені Володимира Великого.